Отже, Зеленський поговорив із Сі. Це мало статися колись, але це сталося раптом якось так несподівано, неочікувано. Які проміжні підсумки можемо робити за підсумком цієї розмови? Ну, підсумки є, зрозуміло, що прес-релізи доволі таки стримана і, як мені здається, абсолютно адекватна, зважена реакція повідомлення від українського президента Зеленського, те, що я прочитав. Вона так доволі таки, ну, така, як має бути, мені здається. І друге, це те, що вже Китай подає, агенція Сіньхуа їхня і видання Global Times, англомовне, яке є друкованим так само ЗМІ, і не тільки друкованим, а й інтернет-ЗМІ, яке пише на зовнішньополітичну тематику. Що цікаво, що видання Global Times дуже швидко написало про результати перемовин, про те, що говорили. Це, до речі, не завжди типово для китайської сторони, але вони це зробили і наперед видали. Тому що спочатку було повідомлення від України, твіт, да, був від президента України, що поспілкувались, призначили посла, все. Далі Китай перехопив ось цю ініціативу, і що вони написали? Я почитав зразу, що написали Global Times, а вони написали там 3-4 моменти. А перше, що в ядерній війні ніхто не може виграти і не треба її там починати і так далі. Це типу натяк на те, що Путін може застосувати ядерну зброю. Я зразу буду розшифровувати, що і до чого це було сказано, що ви не йдіть в контрнаступ, одумайтеся, тому що Путін дійсно серйозно задумається про застосування тактичної ядерної зброї. І, ну, і це, а з іншого боку, це індикатор того, що вони остерігаються українського контрнаступу. Ну, і ці настрої вони є. Друге, має бути політичний діалог і врегулювання української кризи. Ну, Китай традиційно не називається війною, він називається все. Для Китаю ракети летять, бомби падають, люди гинуть. Це криза. Ну, в принципі, що тут скажеш? Криза відбувається, потрібно сідати за стіл перемовин. Далі, взагалі, момент, на якому я сміявся. Я думаю, що і багато хто посміється. Вони кажуть, Китай не буде підливати масла в огонь, тому що Китай зацікавлений в припиненні якнайшвидше війни і не шукає вигод від цієї війни, яка триває. Ну, а всі розрахунки економічні показують, що шукає, і Китаю вигідно, тому що доки Росія в такому стані злиденному і буде все більше злиденному, і буде просити у Китая благати про допомогу, доти Китай буде зискувати над цим, тому що отримувати дешеві нафту, газ, сировину, земля. Я хочу нагадати, що шалена величезна кількість землі в оренді у китайських компаній, російської землі, зокрема сільськогосподарської, а буде ще більше. Це теж тренди, які є. Тому зацікавлений, звичайно, Китай в тому, що відбувається. Ну і, в принципі, ось на цьому, власне кажучи, все обмінялися, поговорили. З українського боку заява була чітка, до речі, від президента України, що міжнародно визнані кордони 1991 року, мир на умовах, справедливий мир для України на умовах міжнародного права статуту ООН з усіма витікаючими наслідками і так далі. Оце було продемонстровано. От, власне кажучи, ну і призначили посла, розраховуємо на покращення відносин там тощо. Ну, Китай превентивно спрацював, до речі. Я не очікував, тому що я насправді не очікував. Для мене це викликало здивування. Я думав, що вони будуть чекати контрнаступу і потім подзвонять. Але виявилося, що, мабуть, справи йдуть погано у Путіна, у Росії. І Китай вирішив діяти на випередження для того, щоб спробувати Україну відмовити від контрнаступу, ну, таким чином, як вони це намагали. Але мені, я десь бачу інформацію, що це за ініціативою України саме відбулася ця розмова, а не Китай подзвонив. Ініціатива з України була давно. Ну, давно. Ну так, але мається на увазі, начебто, якби Україна подзвонила до Китаю. Ну, якщо ні, так вже, ініціатива була від президента, звучало бажання поговорити з Сі Цзіньпінем з моменту, коли 12 пунктів мирних оцих. Вони так продемонстрували. От. Але ж Сі Цзіньпінь міг подзвонити і пізніше, міг і раніше, а він чомусь подзвонив зараз, коли всі говорять про потенційний контрнаступ українських військ. Момент вибраний чітко. Зіграти на випередження і намагатися запобігти контрнаступу. З української сторони я не побачив якихось абсолютно поки що, скажімо так, прогинання, абсолютно нормальна, здорова позиція. Принаймні, станом на зараз, а далі побачимо.
Ви все рівно, я так відчуваю, з якимось скептицизмом ставитися до цієї розмови. Мовляв, ну я так це відчуваю, от такі нотки, що Китай все ж таки грає на руку Путіна і намагається якось схилити Україну до невигідних умов, до зупинки дій на користь наступу і тому подібне. Тобто саме так ви десь розглядаєте цю розмову, чи шукаєте в ній позитив? І ні, звичайно, що ні, ну звичайно, сам факт розмови він є, і він є. Ну і може це навіть позитивно, що є сам факт розмови. Сам зміст розмови і те, що зараз озвучується, контекст і момент підібраний таким чином, аби зберегти і дійти до того, до чого прагне Путін. Позиційної війни, розтягнути її в часі, за результатами якої підписати якесь там перемир'я. Ну, от, власне кажучи, все. Китай, до речі, на цьому знається. Ви знаєте, що Китай, от коли говорять про корейський сценарій дуже часто, і всі з його всіма негативними витікаючими наслідками, Китай, до речі, відіграв свою роль в свій час в підписанні знаменитої паралелі і перемир'я між північною і між північною і півднем. Китайські представники тоді підписували, до речі, в невідомо якому статусі ще там, але ж вони брали участь фактично в війні, і один із там генералів, один із офіцерів підписав так само і від імені Північної Кореї. Потім, тому вони знаються на цьому, вони би могли домовлятися зараз і про це, і змовлятися з Росією про це, просто що це не входить в наші плани. Ну, але сигнал був чіткий, щоб передати ось такі меседжі. Мене дивує позиція Китаю, тому що вони б могли відіграти конструктивну роль, враховуючи можливості і потенціал цієї держави. Але на сьогоднішній день я бачу, що вони мало що відіграють, тому що, розумієте, в чому ситуація? Коли Китай говорить, що ми проти ядерної зброї, це все окей. Так чого ви не можете Путіну сказати, щоб він не погрожував ядерною зброєю і не тягнув її до Білорусі? Я цього не розумію. А ну, більше як, того, Олександр, ми ж прекрасно усвідомлюємо, чому. Тому що це вигідно мати триваючий конфлікт, як ви самі сказали, живитися російськими ресурсами і так далі. Так, а я вам скажу, чим це закінчиться. Ядерна зброя буде на Тайвані і в Південній Кореї. І тоді Китай пожне плоди в повній мірі, абсолютно від своїх дій. Американська? Але, я сьогодні читав Washington Post і New York Times зранку. Ви знаєте, що вони почали згадувати, що колись Тайвань планував розмістити ядерну зброю. Чого б це раптом? Ну, що це вони почали згадувати, що в 72-73 роках це було згорнуто. От зараз вони вирішили згадати. Південна Корея, до речі, президент Південної Кореї зараз з потужним довготривалим візитом в США, його приймає президент Байден. І на цей візит покладають великі надії, зокрема він стосується і нас, тому що Південна Корея зараз, ми знаємо, ми це обговорювали, на шельках терезів зважує рішенням можливе постачання зброї в Україну. Тому Китай ходить по досить тонкій межі, з одного боку дешеві, да, нафта і газ і все, але він це, в принципі, може отримати і в перспективі за умови іншої політики. А так гратися у цю ситуацію з ядерною зброєю – це надзвичайно ризикована річ для них же. І чому я кажу? Тому що вони могли відіграти конструктивну роль і вибороти і для себе якісь кращі гарантії, умови і так далі. І дійсно вийти з дуже позитивним іміджем на міжнародній арені, з дуже хорошою історією і з дуже хорошим треком. Одначе вони займають ту позицію, яку займають, і поки що сказати, що це позиція, яка влаштовує нас, Україну, ну, з тими умовами, я не думаю, звичайно. Хоча, знаєте, є цікаві спостереження з приводу цієї розмови між Сі та Зеленським. Ці спостереження, зокрема, полягають саме у контексті розмови. Справді, от ви маєте рацію, що президент України звертався давно, він хотів поговорити із Сі. І ця розмова, вона, знову ж таки, вона була абсолютно не анонсованою. На відміну від, наприклад, візиту Сі до Москви, який відбувався минулого місяця. І тоді, точніше, цього місяця на початку, так? І тоді форма переважала над змістом. Ну, було його широко розанонсовано, там всі ці червоні доріжки і тому подібне. От форма. Це було дуже важливо для Росії показати, що з нею говорить наддержава, супердержава Китай. А ось тут форми як такої не було. Сподіваємося лише хіба що на зміст. Речник президента Сергій Нікіфоров сказав, що певні точки дотику у переговорах щодо мирного процесу вдалося встановити із Китаєм. Хоча я з вами
ну, можливо, ви так напряму цього не говорите, але я погоджуюся, що це правильний, це потрібний контакт, але він є доволі таки небезпечним. Його потрібно не те, можливо, не небезпечним, його потрібно дуже обережно до нього ставитися, тому що, вочевидь, у Китая, ну, далеко не про українські, вочевидь, інтереси, так? Я думаю, що ми ще почекаємо звернення з цього приводу президента, він же робить традиційне, нехай скаже. Бо з того, що я читав в офіційному, от я прочитав на офіційному телеграм-каналі, да, президента України інформацію, ну вона, в принципі, я думаю, дублюється в інших джерелах. Там було написано те, що написано, там про ці точки дотику щодо мирного врегулювання, які каже пан Нікіфоров, нічого нема. Я не знаю... Можливо, йому сказали озвучити цю думку, можливо, я не знаю, звідки це виникло. Но в офіційних саме джерелах я від президента особисто, чи від Офісу президента, ну, можна вважати, мабуть, речника представником теж і Офісу президента. Офіційне джерело також. Так, да, але вона різниця. Вона різниця, ця інформація, як на мене. Я думаю, треба почекати ще для того, щоб була внесена ясність врешті. Бо з того, що я побачив, я прочитав на телеграм-каналі президента, як на мене, абсолютно нормально. І дуже зважена, і дуже така стримана реакція. От, власне кажучи, от і вона, мені здається, абсолютно правильна в тому сенсі. Тому що, ну, давайте визнаємо так, от окей, точки дотику. Ну, що таке точка дотику? Що Китай виступає за дотримання статуту ООН? Виступає на словах, на дії виступає, ні. Ну, ми бачимо, що... А як інакше пояснити? От вони кажуть, сідайте за стіл перемовин. І як сідати? От Росія нам пропонує зараз без попередніх умов признавати нові територіальні реалії. Ну, от з такими умовами нам сідати за стіл. Це відповідає статуту ООН, звичайно. Врешті, у нас є навіть рішення нашої Ради Нацбезпеки, що ми з Путіним сідати за стіл переговорів не будемо. Тут же ж китайці тут знайдуть вам рішення. Вони скажуть, від нас теж ні товариш Мао, ніхто не говорив за мир в Північній Кореї, між Північною і Півдня. Ми знайшли там представителів уповномочених, які ходили і там розмовляли про щось. Це вже питання нюансів, сама суть. Ми не можемо цього зробити, тому що це на сьогодні не відповідає нашим інтересам і декларується зовсім інше. І президент про це написав, ну от кордон 91-го року.